16 травня 2023 рік. У цей день перестало битися серце ще одного захисника з Луцької громади – Михайла Пугача. Вже за 4 дні його найрідніші – батьки, дружина, діти, бабуся і дідусь – навіки попрощаються з ним. 20 травня Свято-Троїцький собор зібрав побратимів, рідних, друзів, знайомих і незнайомих Михайлу людей. Усі прийшли подякувати лучанину за його вірність Україні, сказати дякую батькам, які підтримали, чекали, утім не дочекалися живим. Дуже добре було, якби ті воїни, за які захищають своє життя, всі повернулися з перемогою, здоровими і щасливими, до своїх щасливих родин. Але на превеликий жаль, під час війни гинуть найкращі. Гинуть герої, патріоти своєї країни. Патріоту України Михайлу Пугачу було 37 років. Був завжди життєрадісним, оптимістичним. Допомагав на перший клик, прибігав. Хороший, відважний, такий сміливий. Ну, сам. Завжди всіх. Веселий був. Веселий. Я мамою. На війну лучанин пішов у перші дні повномасштабної війни. Звідти з перемогою його чекали. Мама, тато, троє дітей, сестра, жінка. Михайло Пугач помер 16 травня під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності та територіальної цілісності України біля села Перший Лиман Куп'янського району на Харківщині. Вибухова хвиля. Везли його до госпіталю пораненого. Не довезли? Ну, їх там, ну, ніхто толком не знає, але кажуть, що 6 чоловік. Снаряд. Чи на міни. Чи снаряд взривався і просто вибуховою хвилею. Важко дуже, не можна сприйняти це горе ніяк, що Міша вже не буде поруч з нами. За захист української землі, життів українців, лучани дякували воїну Михайлу Пугачу на колінах. Домовину з його тілом військові пронесли театральним майданом Луцька. Поховали героя на міському цвинтарі у селі Гараща. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал.